Більше сотні військовозобов'язаних запоріжців вже оновили свої дані у ЦНАПах. Результатом прийняття яких стала видача саме витягу. Тому вважаю, що Запоріжжя розпочало вдало цю роботу і буде її продовжувати. Оновити дані можна через застосунок «Резерв Плюс» в ТЦК або у місцевих ЦНАПах. Процедура займає не більше 10 хвилин. Втім, наразі виникають технічні проблеми через велику кількість звернень. Велике навантаження на всі системи, і ту, в якій працюють адміністратори, і «Резерв Плюс», і так у нас ще працюють територіальні центри комплектування. Тому система трошки наразі вона підвисає, але, незважаючи на це, ми продовжуємо приймати. Дмитро – відвідувач ЦНАПу. Каже, технічні проблеми відчув на собі. Пробував через новий сіт, через «Резерв Плюс», сіт повністю. Вже дня три пробую, не можу. Вирішив по час роботи зайти в ЦНАП. Чоловік впевнений, виконувати норму закону та оновлювати дані необхідно. Вирішив зараз, тому що треба ж обновляти. Вийшов же закон. Волк не може прятатися. Очікує на свій витяг і Євген. 43-річний підприємець вперше звернувся до Центру надання адмінпослуг. Мені лікар мій сказав, що можна сюди прийти і зробити це. Це потрібно, що робити. Тому прийшов, так сказати, відповідально відносився до цього. Аби оновити дані у ЦНАПі, при собі необхідно мати паспорт, податковий номер та мобільний телефон, на який прийде СМС для підтвердження. Працівники ЦНАПів закликають не вірити чуткам про вручення повісток прямісінько в центрах та перевіряти інформацію. Ми не відправляємо до ДЦК, на ВЛК і не видаємо жодних повісток. ТЦК ми можемо направити тільки в тому випадку, якщо у нас не прийде підтвердження щодо взаємодії реєстрів і по людині неможливо сформувати витяг. Нагадаємо, військовозобов'язані мають оновити дані до 16 липня.